друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. До російського міста Таганрог 28 липня завітала бавовна. Це дуже важлива військова ціль, адже біля Таганрога розташований аеродром окупантів, а також звідси до Маріуполя найкоротший логістичний шлях, який ЗСУ мають перерізати. 30 числа там знову пролунали вибухи, зокрема на самому аеродромі. Пошкоджена льодна техніка та інженерна. З аеродрому виводять залишки літаків та евакуюють пілотів. Телеграм-канал «Топор помсти» пише, чому знову наносились удари. 2 години тому на аеродрому приземлилася велика партія невідомого обладнання. Рейс виконувався з Китаю. Світан зазначив, що в Таганрозі розташовано багато військових об'єктів, які треба знищити, зокрема аеродром, на якому перебувають літаки А-50. Також звідти запускають дрони по Україні. Також тут розташований авіазавод, де модернізують літаки Ту-95МС, аби вони могли нести ракети Х-101 і випускати їх по Україні. Крім того, з Таганрога до Новоазовська прокладений міст. Це напрямок на Маріуполь. Це дуже важливий логістичний шлях росіян. Якщо знищити цей міст, у росіян будуть проблеми з постачанням на фронті. Тоді їм доведеться більше використовувати шлях на Луганщину, але там не так розвинена дорожня інфраструктура. Нагадаємо, вночі 30 липня у столиці РФ, а також у Підмосков'ї, нібито прогриміли вибухи. Російська влада заявила, що країну атакували безпілотники, які нібито збила ППО. Будівля бізнес-центру Москва-Сіті, де розташовуються офіси декількох міністерств РФ, зазнала руйнування. Сьогодні вночі здійснено атаку українських безпілотників. Незначно пошкоджено фасади на 2 офісних вежах Сіті. Жертв та постраждалих немає, заявив він. Однак, за даними екстрених служб, через атаку безпілотників постраждала одна людина, охоронець вежі ОКО-2. Крім цього, у силових структурах РФ також повідомили, що у Підмосков'ї збили 2 безпілотники, які, ймовірно, брали участь в атаці на столицю. Російське видання ТАСС зазначає, що у будівлі IQ-квартал, розташований у діловому центрі Москва-Сіті, стався вибух. У 50-поверховій будівлі IQ-квартал було порушено скління на 5-му та 6-му поверхах. З будівель комплексу Москва-Сіті почали евакуювати людей. Також у вежі ОКО-2 було вибито скло з 1-го по 4-й поверхи. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!